вечора для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Представники малого та середнього бізнесу Миколаївщини визначилися із переліком вимог до місцевої влади, які стосуються розвитку бізнесу, а також міста і області в цілому. Сьогодні нагородили переможців 20-го всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2015». Учні загальноосвітньої школи номер 6 влаштували святковий концерт для бійців 28-ї окремої механізованої бригади. Далі про ці та інші події більш докладно. Підприємці Миколаївщини визначилися із переліком основних вимог до місцевої влади. Йдеться про заходи з розвитку малого та середнього бізнесу, а також розвиток міста і області загалом. Отже, кандидати в депутати та на посади голів місцевих рад мають нагоду підтримати ініціативу наших найбільш економічно активних співгромадян. Хоча керівники громадських об'єднань підприємців не надто тішаться ілюзіями щодо моментальної реакції кандидатів, тим не менш усвідомлюють, якщо не порушувати питання розвитку малого та середнього бізнесу в регіоні, постраждають всі миколаївці. Адже у цій сфері все ще задіяний величезний прошарок наших земляків. Величезний, незважаючи на ведення бізнесу не завдяки, а всупереч державній економічній політиці. На початок 2011 року в Україні було зареєстровано і діяло 2,5 мільйони підприємців. У наступні роки їх кількість невпинно зменшувалась і сьогодні складає трохи більше 800 тисяч населення. Ми вважаємо, що ця тенденція погіршення ситуації і буде продовжуватися до тих пір, поки не буде в нас налагоджений діалог між владою і бізнесом. Є дуже серйозна проблема. Ми на протязі багатьох років йдемо до влади і говоримо, допомагайте, створюйте умови. Але це все тільки гасла. Як такої реальної допомоги ми не відчували. Результат ми сьогодні маємо. Коли ми почали виявляти, які ж причини того, що наш бізнес прекращає роботу, що у нас нету умов для цієї роботи, то, в общем-то, всі ці причини свідчать к тому корупційному законодавству, корупції на містах со сторони місцевих структур і провальному законодавству, нашому налоговому провальному законодавству. Звісно, найбільше економічна політика залежить від рішень центральних органів влади, але і на місцях можна проводити реальні реформи. В якості прикладу підприємці згадують Одещину та Михаїла Саакашвілі. Перелік вимог представників малого та середнього бізнесу Миколаївщини до нової місцевої влади містить 25 пунктів. Основних, найперших, 10. Вони стосуються бюджетного фінансування розвитку підприємництва, забезпечення ефективності та прозорості діяльності Миколаївської міської влади у сферах земельно-майнових відносин, надання адміністративних послуг, тендерних закупівель. Окремо зазначено необхідність розвитку туристичної галузі. Дійсно, говорять про це багато, але майже нічого не робиться. Кандидатам, які підтримують ці вимоги, підприємці пропонують укласти меморандум про співпрацю. Але незалежно від того, чи підуть їм на зустріч завтрашні депутати, представники об'єднань малого та середнього бізнесу запевняють, що будуть пильно стежити за діяльністю новообраних місцевих рад та їх керівників, стежити разом із засобами масової інформації та небайдужими миколаївцями. Докладніше про ініціативи підприємців ми розповімо цієї неділі у щотижневику «Крапки над і». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Миколаєві провело великий експертний форум «Розвиток Миколаївщини». За мету форуму представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» поставили окреслення існуючих сьогодні в Миколаївській області проблем. Публічно відкрито про них заявити і, звісно, напрацювати можливі шляхи їх вирішення. Протягом багатьох місяців експерти, керівники підприємств, аграрії, медики, науковці, журналісти працювали над розробкою перспективних напрямків у робочих групах. Запропонований план дій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по праву можна вважати дорожньою картою для роботи депутатів місцевих рад на 5 років. Я уверен, что это ляжет в основу коалиционных соглашений демократических сил Николаевской области и будет руководством к службе на благо Николаевской области, к руководством к службе на благо интересов жителей области, тех депутатов, которые должны работать не на себя, которые должны служить в первую очередь нашим гражданам, нашим землякам. У рамках децентралізації створення спроможних територіальних громад на місця передаються повноваження і ресурси. Але за такого розвитку подій головною запорукою успіху стає відповідальність. Місцева влада, яка прийде, вона буде
має показати, що вона ефективна. Вона розуміється на певних галузях, вона знає, як це зробити і довести до кінця. І повірте, якщо місцева влада доведе, закон є, децентралізація проводиться, закони приймаються. Якщо місцева влада доведе свою ефективність, весь народ, вся Україна побачить, що дійсно відбувається позитивне перетворення в цій країні. 25 жовтня є унікальна можливість змінити ситуацію на місцях. Від цього вибору залежатиме вирішення питання освітлення вулиць у сільських населених пунктах, створення привабливого інвестиційного середовища в цілому в Миколаївській області, окремо кожної громади, вивезення сміття та його переробки, ремонту доріг тощо. Саме для здійснення позитивних перетворень Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» координує та проводить експертний форум «Розвиток Миколаївщини». Тому я просто радий, що такі форуми проводяться. Миколаївщина перша, можливо, далі підуть і інші області. Потрібно це робити і потрібно показувати ті напрямки, в які можна залучити інвестиції і як можна працювати в певних галузях. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 8 років власники квартир-будинку на розі вулиць Космонавтів і Енгельса не можуть заселитись у свої помешкання. Тож представники ініціативної групи прийшли до Миколаївського міськвиконкому, вимагаючи зустрічі із мером. Ці люди, які вже тривалий час звертаються до різних установ, придбали квартири в багатоповерхівці по вулиці Космонавтів у 2008 році. Тоді, після довгої перерви, на місці пустиря активними темпами розпочалось будівництво. Наразі будинок уже готовий на 95%. В експлуатацію його буде здано тоді, коли підведуть усі комунікації. Ми – довірителі фонду фінансування будівництва, в який вложили свої гроші. На сьогоднішній день цей об'єкт не завершився. Ми вложили з дочерю 54 тисячі доларів в Укрпромбанк, в будівництво цього будинку. В 2010 році його об'явили банкротом, і цей будинок, і цей фонд фінансування будівництва, який був створений при цьому будинку, був переданий Дельта-банку. Дельта-банк взявся, але застройщик дуже непорядочний, некоректний чоловік. Людмила Дідковська говорить, що банком було виділено 24 мільйона гривень і будівництво мало б завершитись. Та цю фінансову установу нещодавно також оголошено банкрутом. Якщо Дельта-банк не може на даний момент фінансувати, значить, має профінансувати охорону об'єкта заказчик. Заказчик приїхав до нас 6 апреля і сказав, я не в стані охороняти будівельний об'єкт, у мене немає грошей. У будинку 130 квартир, 70 з них уже продано. Протягом усього часу їхні власники, оббиваючи пороги різних інстанцій, не можуть розв'язати цей гордіїв вузол. Я купив квартиру приблизно 2 роки назад в цьому домі. Брав кредит, за 1,5 роки відказував я собі все, виплатив його, а тепер хожу на мітинги. Представники ініціативної групи вже приходили на особистий прийом до міського голови і просили допомогти їм. Цього разу до пікетувальників вийшов його перший заступник, аби роз'яснити ситуацію. На даному етапі городською властю було зроблено все можливе, щоб допомогти жителям, вірніше, поки ще не состоявшимся жителям цього дому. Діло в тому, що вони були на прийомі у городського голови Юрія Гранатурова і звернулися з просьбою посодействовать в присвоєнні адреса об'єкту незавершеного будівництва. Що і було, собственно говоря, зроблено. То, що ви просили, мер зробив, правильно? А тепер, що просили, ми просимо тебе нам допомогти. Чтобы нам помогли подключить электроэнергию и воду. Вот 70 доверителей, которые маленькие дети живут на квартирах. У подальшому все має вирішити забудовник, щоб здати дім в експлуатацію. Юрій Андрієнко запевнив, що всі звернення буде розглянуто, але поза межами своїх повноважень у міськвиконкомі вплинути на забудовника не можуть. Якщо б у нього були якісь невиконані обов'язки перед містом на даному етапі, то, звісно, ми б воздействовали. Але заставити достроить или еще что-то сделать, мы просто не имеем полномочий. Я считаю, что им давно, раз проблеме уже далеко не один год, они давно имели право обратиться в суд и защитить свои имущественные права. Тетяна Гумена, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному будинку художньої творчості відбулось нагородження переможців 20-го всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». І вперше на теренах області проводили конкурс одразу у 4 номінаціях. Вчителі української мови та літератури, образотворчого мистецтва, правознавства та хімії. Всі учасники у цих номінаціях зібралися на свято нагородження переможців у обласному будинку художньої творчості.
Ми кожного дня спілкувалися з членами журі і з приводу наших дітей чули тільки кращі слова, слова подяки про те, як вони добре відповідають, які у них прекрасні знання, яку атмосферу було створено в кожному із цих закладів, тобто всі умови для роботи, журі, для конкурсантів, ми все створили і нам це дуже приємно отримувати слова подяки. У номінації «Українська мова та література» перемогла Олеся Квіжді. Учителька із Закарпатської області. У номінації «Образотворче мистецтво» Галіна Кізілова з Тернополя. Звідти ж і кращий правознавець України Тетяна Кульчицька. А ось представниця Києва Яна Коваль стала вчителем року у номінації «Хімія». Переможці впевнені, що справжнє визнання для освітянина – це досягнення його вихованців. А ось звання вчителя року – це гордість для їх учнів. Сам конкурс в першу чергу – підвищення освітянського престижу Миколаївщини. Проведення фінального конкурсу «Вчитель року» на Миколаївщині, а це вже 20-й конкурс, це вже висока оцінка і підтвердження рівня якості наших педагогів, наших учителів, наших вихователів Миколаївської області. А те, що серед переможців є так само наші миколаївські вчителі, якраз підтверджує те, що на півдні України, які славні своїми військовими, славні своїми волонтерами, надзвичайно давні освітні традиції. Серед переможців є і викладач української мови та літератури Ганна Новицька, учитель Миколаївського економічного ліцею номер 2, посіла друге місце. Не можуть всі зайняти перше місце. Не вистачило місць на всіх. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І вже після нагородження кращих вчителів України організатори, журі та господарі 20-го конкурсу «Учитель року» зустрілися з журналістами, аби розповісти про деякі особливості цьогорічної підготовки свята. Нагадаємо, що цьогорічний фінальний етап конкурсу «Вчитель року» мав певні складності під час проведення, адже вперше в одній області змагались учасники одразу чотирьох номінацій. Цей конкурс був ще експериментальний. Тому що вперше було випробовано декілька нових практик проведення, нових форм проведення. Перш за все, це перший конкурс, який абсолютно відкритий для суспільства. І кожний, хто бажає, може знайомитися зі всіма відеоматеріалами кожного конкурсного випробування на офіційному веб-сайті Міністерства освіти і науки України. На думку народного депутата Тараса Кременя, у наступному році умови конкурсу потрібно дещо змінити. Зокрема, стимулювати до участі в подібних конкурсах не тільки вчителів, а й навчальні заклади. Цьогорічний захід не тільки визначив кращих, а й змінив учасників думку про Миколаївську область. Ми повинні змінити стереотипи про південь України, про край не тільки хліборобів, не тільки військових, але й патріотів, людей, які надзвичайно шанують учительську справу, хто поважає заклади освіти і ставлення відповідно до них сформував досить давно. І члени журі, і учасники, і самі організатори вважають, експерименти вдались. Шкодували лише, що часу для спілкування було замало. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Майбутнє Миколаївської загальноосвітньої школи номер 36 нарешті буде вирішено. Старе приміщення вимагає проведення капітального ремонту. Схвилювані батьки звертаються по допомогу до представників влади та різних політичних сил. Окремі з них почали навіть спекулювати на цьому питанні, використовуючи його у власній боротьбі за депутатські мандати. Аби поставити крапку в цій історії, миколаївський міський голова Юрій Гранатуров терміново скликав сьогодні прес-конференцію. Миколаївська загальноосвітня школа номер 36 збудована на одному із самих високих місць в Миколаєві – на перехресті вулиць Чигирина та Комсомольської. Експерти та представники влади не безпідставно припускають, що під будівлею знаходиться плавун. Ще за часів колишнього Радянського Союзу це викликало просідання стін. Величезна тріщина вперше тут з'явилась у 70-х роках. Цю тріщину в совєтське час намагалися ліквідувати різними способами, хоча не було хороших технологій. Заливали її жидким стеклом, намагалися її анкерами стягувати і робили дуже багато різних попиток. Потім намагалися вияснити причину того, чому. Але плавун є плавун. Погіршила ситуація після землетрусу, який стався в нашому регіоні в середині 90-х. Згідно із нормативами, загальноосвітні навчальні заклади тоді мали капітально ремонтуватися кожні 15 років експлуатації. Проте з 56-го приміщення цієї школи жодного разу не бачило ремонту. Те, що вона все час стояла полухолодною і підігрівалася там іншими способами, те, що там була угроблена кровля дуже багато років, до 90-го точно,
не было пелены, то, что там были оборваны отливы и так далее, добавляло проблем с этой большой трещиной, которые были. Все це ліквідували. Покрівлю полагодили, встановили новий елеваторний вузол, відновили системи водозабезпечення і водовідведення. Але капітальні роботи так і не проводились. Лише 2014-го міська влада таки впритул наблизилась до остаточного розв'язання питання. На заваді стала суспільно-політична ситуація в державі, а гостра необхідність ремонту зростала. З моменту обрання Юрія Гранатурова міським головою світло в кінці тунелю почало жевріти. Водночас роботи такого обсягу здійснюються після оформлення пакету проєктної документації. Їх підготовкою та коригуванням займались фахівці відповідних структур. Вот это проєктно-смітна документація. Вот этот фолиант, вот эти проекты, пожалуйста. Они полностью подготовлены и сделаны в соответствии с планом. Мало того, прошли государственную экспертизу. То есть мы полностью подготовлены к капитальному ремонту здания. Вже оголошено тендер на реалізацію реконструкції школи. Торги відбудуться 9 жовтня. Додатково здійснено проєктну розробку капітального ремонту опалення, водозабезпечення, водовідведення, відновлення освітлення та силового обладнання. Моєю рідною школою є та 36-я, в якій я 18 років тому був директором. Це вже був мій завершальний рік, кілька років я там був. І я зроблю цю школу не хуже, чим 38-ю. Це я офіційно заявляю. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Святковий концерт, приурочений до Дня захисника України, влаштували діти загальноосвітньої школи номер 6. Головними героями стали бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Подібні заходи школа влаштовує не вперше. Зустрітись та поспілкуватись з воїнами, які повернулись зі сходу, найкраща можливість подарувати свою любов та повагу захисникам. Сьогоднішню зустріч з бійцями допомогли організувати волонтери. Діти підтримують іменно воєнних, тому що вони за нашу Україну переживають о ребятах, які знаходяться там постійно. Буває, навіть самі діти дзвонять, учителя дзвонять, інтересуються. Діти та педагогічний колектив школи беруть активну участь у збиранні гуманітарної допомоги, яку передають військовим у зону антитерористичної операції. Учні не можуть бути сторонні тих подій, які відбуваються в країні. І я вважаю, що це найкращий засіб виховання дітей в дусі патріотизму. На концерті лунали щирі вітання, побажання миру та злагоди, патріотичні пісні. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Дітям та вчителям важко було стримати емоції, у всіх на очах сльози. Адже кожен з них розуміє, з чим довелось зіштовхнутись військовим на сході. Наше завдання – це підтримувати бойовий дух наших солдатів і дійсно не забувати про ним і завжди їм допомагати. Бажаю щастя, здоров'я, щоб поверталися здоровими і швидше. Годі й говорити про важливість подібних заходів. Військові з вдячністю приймали подарунки, на очах щирі сльози радості. Дитячі посмішки та увага надають хлопцям сил знову йти захищати країну. Як і знання, що на них чекають та підтримують. Дитячі малюнки стають своєрідними талісманами. Рисунки, вони постійно з нами. Постійно. Ну, в основному ми беремо, якщо дивимося, де як живемо. Якщо живемо в нормальних условиях, то вони завжди на стінах розвішені. Хто в броніки ставить, я свій бронік заложу туди за пластину. Як талісман, скажімо так. Це надихає солдатів, дає їм, скажімо так, мить розрядки, тому що навантаження йде дуже серйозне, і людині, як звичайній людині, треба якусь мить. Розслабитися, згадати про родину. В планах у волонтерів та колективу школи ще не один подібний захід. По можливості, вони радо запрошуватимуть військових на свята, які влаштовує навчальний заклад. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Музей суднобудування та флоту проводить зустрічі студентів та курсантів із керівниками підприємств, що займаються розробкою і будівництвом судів різної тонажності. Ці зустрічі відбуваються в рамках виставки сучасного яхтеного суднобудування у Миколаєві.
Яхтене суднобудування в Миколаєві бере свій початок у 19 сторіччі з моменту будівництва яхти «Аріадна». Виставка працює вже 4 місяці та користується неабияким попитом. За цей час її відвідали понад 35 тисяч осіб. Ми вирішили провести ряд зустріч з руководителями підприємств. Ми ожидаємо, що ребятам буде цікаво услышати з уст самого руководителя підприємства, як строїться суда. Ребятам цікаво наше прошлое, наше будущее, що може бути далі розвиватися в нашій області, в нашому місті, розвиватися судостроєння, так як вони будущі моряки, їм дуже цікаво знати про суда, типи кораблей, які є, воєнні, громадянські суда. Курсанти зустрічалися з керівником однієї з місцевих яхтених верфей. Підприємство було створено 5 років тому для будівництва 24-метрової яхти за проєктом голландського архітектора Арана Гінтена. Минулого року яхта була успішно представлена на міжнародній виставці в Каннах, Франція, де отримала високі оцінки спеціалістів. Допомога молодому поколінню. Поділитися своїм досвідом, що ми строїмо, як ми строїмо. Розказати о перспективах. Я в прошлом судовий механік, теж моряк. Мені просто цікаво. Працівники музею розповідають, що подібні зустрічі вже стали популярними серед студентства та кадетства. Адже в Миколаєві яхтене суднобудування є конкурентно спроможним на світовому ринку. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Піші прогулянки по лісу, висадка дерев на Алеї Дружби та пізнавальні квести – все це про скаутський зліт «Джемборі-2015», що саме підготували організатори 16-го тренувально-розважального табору «Істоки» далі у матеріалі. Протягом з'їзду учасники табору серед іншого розповідали про правила харчування у походах. Виявляється, під час піших прогулянок на дальній відстані не можна переїдати. Із подивом юні скаути слухали про кількість їжі, котру необхідно вживати, збираючись в похід, а також про раціон туристів. Ніколи не знала до цього, що дуже важливим елементом є сало в поході. Ну, ми звичайно беремо там картошку, крупи, але сало це я услышала перший раз. Нормальна маса, яку ми повинні употребляти, це 550 грам. Наприклад, від чаю повинно употреблятися 150 грам, це виходить 1/3. Тобто, все остальное это должны быть или супчики, или борщики, чтобы более-менее сделать свой рацион питания легким для похода. Не зайва під час походів і наука в'язання вузлів. З десяток різних систем ці діти в змозі повторити без допомоги інструктора. Але на практиці їх існує сотні. І всі вони необхідні. Скелолазіння, подолання порогів у брід або прогулянки над прірвою. Для кожного завдання свій вузол. Та найнебезпечніша ситуація, яка може трапитися із новачком у лісі – небезпека загубитись. Не завжди люди, які знаходяться в лісу, вони не обмежені іноді видимістю друг друга. І для того, щоб зв'язатися з кимось із своєї команди, або з свого отряду, вони вимушені використовувати якийсь із сигналів, із типів зв'язку. У темряві важливі світові та шумові сигнали. Є скаутські об'єднання, які залишають у лісі саморобні системи зв'язку. Найпростіше з них – це сполучені натягнутою стрічкою стаканчики. Такий прототип рації передає сигнал на необмеженій відстані. Отож, як ви бачите, скаути навчають дітей не лише тому, як потрібно поводити себе в лісі, але й розповідають, від чого з'явилися айфони, айпади та інші новомодні гаджети. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І у третьому та четвертому турах Суперліги Миколаївський жіночий гандбольний клуб «Реал» зустрічався з діючим чемпіоном України Львівською Галичиною. Зі старту першого поєдинку лідери чемпіонату захопили ігрову ініціативу і повели з рахунком 5-1. Але потім «Реал», який по закінченні минулого сезону втратив 8 основних гравців, зумів скоротити відрив до 2 м'ячів. Майже рівна гра точилась до 20-ї хвилини першого тайму, який завершився з рахунком 11-6 на користь гостей. Після перерви гра проходила за цілковитої переваги чемпіона, у складі якої найбільш результативно діяли дві Анастасії – Баранович та Дорошківська. Господарки майданчика, найкращою з яких була воротар Наталя Пархоменко, не зуміли скласти гідний опір своїм суперницям.
поступивши з рахунком 16-34. Команда обнулилась, считайте, обнулилась полностью. И молодым надо скататься. Видите, очень много ошибок из-за того, что еще друг друга не чувствуют. Все это понятно. Единственный момент, да, нам надо сыграться, и надо это не маленький период, не месяц, не два. Дай бог, через полгода мы начнем более-менее уже это, а через год уже совсем будет другая команда. Поэтому если молодежь будет подтягиваться, будет слушать старших, будет слушать тренера, у нас все впереди. Другий матч тримав глядачів на прузі протягом перших 10 хвилин, коли відстань між командами складала лише один м'яч на користь Галичанки. Надалі підопічні Василя Козира, в першу чергу ті ж самі Баранович та Дорошківська, а також Наталя Сабова, заграли дуже потужно і зробили гандикап у 15-17 м'ячів. Результативна ж гра юних реалісток Ольги Андрієвої, Світлани Аксьонової та Діани Червякової не допомогли підопічним портного цей гандикап зменшити. Реал зазнав поразки з рахунком 14-33. Я думаю, що навіть при такому результаті ігру команди можна оцінити положительно, тому що ви бачили, всі зрителі бачили, що команда практично повністю обновилась. Це молоді виконавці, молоді, але вместе з тим амбіціозні, які сьогодні наігруються, які отримують дуже полезний опыт. І нам очень нужны такие игры, которые могли бы в девочках воспитать и характер, и технические какие-то качества, умения. Вот. Поэтому я оцениваю игру, результат в целом положительный. Сергей Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю приємних вихідних, гарного настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі!